Слідом за державним секретарем США Ентоні Блінкеном, очільником ЦРУ та групою американських сенаторів в Україну їде прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Офіційний Лондон, як відомо, в ситуації довкола російського військового нагнітання зайняв доволі чітку і безкомпромісну позицію. Допоможе Україні і зброєю, і антиросійськими санкціями. Ще з добрих новин гривня починає зміцнюватися на тлі маленького послаблення напруги і відведення частини військ від наших кордонів. Напередодні по всьому світу пройшли антиросійські акції, а група російських інтелігентів почала збирати підписи проти війни з Україною. Важливі геополітичні моменти на початку тижня, насамперед у фактах. Загрозливе нарощування Росією військ на кордонах України обговорять сьогодні на засіданні Радбезу ООН. Його терміново скликали на вимогу Вашингтона. Адже, за словами представниці Сполучених Штатів при ООН Лінді Томас-Грінфілд, ніхто не стягуватиме 100-тисячне військо без намірів його використати. Загрозу нового вторгнення в Україну обговорюватимуть публічно. І цього разу не відволікатиметься на пропаганду, до якої може вдатися Москва. Вашингтон прагне, щоб міжнародна спільнота продовжувала тиснути на Кремль. Ми чітко дали зрозуміти, що готові вирішувати наші проблеми, українські проблеми і російські, за столом дипломатичних переговорів. Але це не можна робити на полі бою. Росія ж вкотре запевняє, що атакувати не збирається. Кілька днів тому у Москві заявили про відведення частини військ після перевірки їх боєздатності. Сьогодні ж поінформували про закінчення навчань у Чорному морі. Понад 20 російських кораблів повернулися до пунктів базування. Однак така тактика може бути оманливою. За словами посла України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, разом з американськими колегами продовжують працювати над планами стримування російської агресії. Якщо Росія продовжить наступ на Україну, то, звісно, після України не зупиниться, бо це наступ на весь демократичний світ. Ось чому в інтересах Європи і всього світу допомогти нам захистити себе. Знизити напругу допоможе дипломатична підтримка. Цього тижня до Києва прибудуть глави урядів трьох країн – Британії, Нідерландів та Польщі. Найважливіше завдання, над яким працює Україна та вся міжнародна коаліція на нашу підтримку – це саме тримати Росію у дипломатичному руслі та стримувати її від будь-яких думок про військову ескалацію. Дипломатія – це єдиний відповідальний спосіб вирішувати суперечності. Тим часом російська інтелігенція вже почала збирати підписи проти війни з Україною. Ініціаторами листа стали відомі науковці, правозахисники, музиканти і актори. Свої підписи поставили вже понад сотня людей. Зокрема, Лія Хіджакова, Лев Пономарьов, Андрій Макаревич, Віктор Шендерович. Зазначили, на російському державному телебаченні представлена лише одна точка зору, яка формує ненависть до України. Політику російської влади назвали злочинною і порадили замість витрачати гроші на озброєння, краще подбати про добробут росіян. Наша позиція предельно проста. Росії не нужна війна з Україною і Западом. Нам ніхто не угрожає, на нас ніхто не нападає. Політика, основана на продвиженні ідеї такої війни, аморальна, безответственна і преступна, і не може вестись від імені народу в Росії. У такої війни не може бути ні легітимних, ні нравственних целей. Акції на підтримку України і проти агресії Росії відбулися напередодні у різних країнах світу. Їх організували українські діаспорські громади. Долучилися і закордонні прихильники нашої країни. Зокрема, акції пройшли у Сполучених Штатах, Німеччині, Франції, Нідерландах і на Кіпрі. Слава Україні! Іншу акцію провели у Києві. З плакатами і прапорами різних країн кілька сотень людей на Майдані Незалежності подякували державам, які нині швидко надали Україні зброю на тлі посилення російської агресії. Анна Боль, факти.